Турбуватися про навколишнє середовище стає простіше, коли вдома з'являється контейнер для сортування сміття «Джозеф Джозеф». Симпатичний, прямокутний, з поліпропілену, що підлягає переробці. З обідком, що замикається, фіксує пакет та утримує сміття. Всередині одне містке відділення об'ємом 32 літри. Втім, контейнер оснащений пресом, що утрамбовує сміття – пластик, папір, банки та інше. Таким чином, він може вмістити стільки ж, скільки 60-літровий контейнер без пресу.